Біля критого ринку палала автівка. Хто купив Колізей? Всесвітня акція «16 днів проти насилля» стартувала. Про ці та інші новини Кіровоградщини у нашому випуску далі. Добрий вечір. Посеред дороги у Кропивницькому зайнялася автівка. Білий Део Ланос загорівся на дорозі біля критого ринку. Палала вся передня частина автомобілю. Поряд, ймовірно, власник спостерігав за вогнем, допоки не приїхали рятувальники. Вони загасили полум'я за кілька хвилин. На місці події сталося займання моторного відсіку легковика ЗАЗ «Ланос». Травмованих чи загиблих немає. Колізей купили. Недобудова, що 30 років стояла покинутою в центрі Кропивницького, отримала господаря. На онлайн-торгах об'єкт продавали 3 роки, але охочих купити його за 2 мільйони гривень не було. Тоді вартість знизили вдвічі. Хто став новим власником та коли почнуться будівельні роботи, намагалася з'ясувати Марія Тарасенко. 3 поверхи з цоколем та підвалом. Навколо – залізобетонний паркан. Недобудова на 8 тисяч метрів квадратних без комунікацій. Так зараз виглядає споруда, що колись мала стати школою на понад 1000 учнів. Комунальники наразі розчищають тут багаторічні зарослі. Нам розчистять, порядок буде, наркоманів не буде, однозначно. А там далі своїхні проблеми. Недобудову, що покинута 30 років, продали на аукціоні. Щоправда, вдвічі дешевше, ніж того очікували – за 992 тисячі гривень. Новий власник вже наводить тут лад. Проте, щоб повноцінно вважати це майно своїм, йому ще необхідно придбати земельну ділянку. Площа прилеглої території більше гектару. Поки що належить громаді. Продати новому власнику її планують за 7 мільйонів 143 тисячі гривень. Протягом 3 місяців покупець об'єкту, протягом 3 місяців після придбання цього об'єкту покупець має викупити земельну ділянку, на якій об'єкт знаходиться, за вартістю, визначеною на підставі незалежної оцінки. Цільове призначення ділянки – будівництво та обслуговування закладів освіти. А от що планує будувати тут новий власник, намагаємося з'ясувати. Тут були 2 заказчики, які вони з шефом в основному спілкуються. Нас не ставили в відомість, що як. Наша задача все це вбрати. Згідно «Юконтрол», власником «Колізею» стало кропивницьке приватне підприємство «Еліт Інвест Агро», зареєстроване по вулиці Тараса Карпи у багатоквартирному будинку. Зараз його засновниця Олена Мощинська. А от до жовтня 2019 року кінцевим власником фірми був Сергій Тарасов. Вибачте, зараз не можу розмовляти. Робочий час, вибачте, немає часу. Розкривати плани щодо реконструкції Колізею жінка відмовилася. Аби почати будівельні роботи, до 8 січня має викупити земельну ділянку. Марія Тарасенко, Сергій Бараньок, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. 8-ма сесія 8-го скликання відбулася у Кропивницькій міськраді. В порядку денному 150 питань. Зокрема, ухвалили рішення дофінансування медичних видатків. Майже 1,5 мільйона гривень виділили на 5 кисневих апаратів для центральної міської лікарні. 2,7 мільйона гривень – на завершення ремонту приймального відділення лікарні швидкої медичної допомоги та дофінансували комунальне підприємство «Теплоенергетик», аби не зривати опалювальний сезон. Дане питання також розглядалося на профільній депутатській комісії, давалися роз'яснення як депутатам, так і членам виконавчого комітету міської ради. На виконавчому комітеті питання було заслухано і підтримано. І прийнята пропозиція рекомендувати сесії прийняти відповідне рішення. Рішення прийнято. Збила чоловіка через зауваження і поїхала. В Олександрії розгорівся конфлікт. Жителька приватного сектору незаконно викидала сміття в контейнери сусіднього ОСББ. Голова багатоповерхівки зробив зауваження, натомість водійка наїхала на чоловіка та втекла з місця події. Деталі конфлікту дізнавалася Євгенія Ніколаєва. Машина стояла отут, я відійшов трохи, трохи почав відходити, на що ця жінка среагувала неадекватно. Вона на повний газ надавила і збила мене, вдарила в праву ногу, де я впав ось на узбіччя. Так відреагувала жителька приватного сектору на зауваження голови ОСББ. Чоловік обурився, що жінка незаконно вивозить сміття до їх контейнерів і робить це регулярно.
неодноразово я бачив, що ця жінка приїжджає на красному автомобілі, на автомобілі, і зробив їй зауваження. Наїзд стався на очах у сусідів. Вони і викликали поліцію. Але водійка з місця пригоди поїхала. Поліцейські ж змусили її повернутися та склали протокол. В результаті конфлікту і ситуації між учасниками події. Водій автомобіля Mitsubishi, розпочавши рух та здійснив наїзд на 45-річного мешканця міста. За результатами перевірки відносно 53-річної жительки міста Олександрії складено адміністративний протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення та матеріали адміністративної справи направлені до суду. Зустрічатися з нами жінка відмовилася. Телефоном повідомила. На нього я не наїжджала. Ви розумієте, що якщо я на нього наїхала, то він би не стояв, так як він стояв. Більше води туди не буде. Жінці загрожує штраф від 340 гривень або позбавлення права керувати автівкою на рік. Перед потерпілим водійка вибачилася і запропонувала компенсацію, але від грошей чоловік відмовився. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СБН. 355 кілометрів доріг на Кіровоградщині відновлюють у рамках програми великого будівництва цього року. Найголовнішим об'єктом стала траса міжнародного значення Стрий-Умань-Дніпро-Ізварине. В рамках Кіровоградщини на ній відновили 153 кілометри покриття. Відремонтували проїзд від Кропивницького до Умані. В напрямку Олександрії ремонт триває, а от проїзд через міст у Знам'янці-2 відновлять не раніше весни 2022 року. Там, нагадаємо, реконструюють аварійний міст за 210 мільйонів гривень. Наразі роботи тривають, не припинятимуться вони і взимку. Вже влаштовано 11 комплектів фундаментів, влаштовуються опори, почали влаштовувати ригеля, завозяться поступово балки для того, аби їх уже монтувати на існуючі ригеля. Не горять ліхтарі вночі на вулицях Олександрії. Їх вимикали з 24-ї години до 5-ї ранку заради економії. На 2021 рік кошти в міському бюджеті заклали з урахуванням тарифу 2 гривні 70 копійок за кіловат. З 1 грудня вартість електроенергії зросте вдвічі. Тож до кінця року на оплату за світло не вистачає понад мільйон гривень. Наразі у бюджеті віднайшли додаткові кошти і вуличне освітлення вночі більше не вимикатимуть. Уряд значно підвищив ціну електроенергії і, власне, наші комунальники, виходячи з тих фінансових можливостей, вирішили трошки зекономити. Все-таки не гоже, щоб таке красиве європейське місто в нічний час було без освітлення, тому я ухвалив рішення, ми порадилися із нашими фінансовими фахівцями, знайшли таку можливість, нас підтримали і бюджетна комісія, і підтримали сьогодні членів виконавчого комітету, ми виділимо додаткові кошти, і в місті Олександрія і вночі буде також світлим, комфортним, затишним і безпечним. 16 днів проти насилля. Всесвітня акція стартувала у Кропивницькому. На площі біля міськради розгорнули масштабну інформаційну кампанію. Роздавали помаранчеві гудзики – символи боротьби проти насилля, фарбували у помаранчевий нігті. Та спільно з містянами створили маніфест боротьби, аби невдовзі в нашому місті відкрити шелтер. Побувала на акції наша Анна Гончаренко. Анастасія Давидюк 3 роки жила з хлопцем-аб'юзером і боялася поскаржитися. Тепер про насилля говорить сміливо і допомагає іншим позбутися кривдників. Це було і фізичне насилля, і моральне, і психологічне. Тобто, це, так сказати, в комплексі все було. Ну, это я сейчас уже воспринимаю это все, стараюсь с юмором. Из-за того, что запугивал этот человек, поэтому никуда я не обращалась. Сама сделала план, так сказать, побега и просто молча ушла. Нині дівчина працює манікюрницею. На честь всесвітньої акції проти насилля охочим фарбує нігті у помаранчевий колір. Він символізує вільне від жорстокості майбутнє. Ну просто він швидко сохне, тому воно буде на жару. Поряд фотоінсталяція. 16 світлин відомих українців. В руках тримають знаряддя тортур. Табуретка, самокат, повідець, запальничка, гірлянда та навіть скрипка. На світлині зображений Сергій Кривцов, футболіст клубу «Шахтар». Якщо ми наведемо телефон на штрих-код, ми побачимо реальну історію з життя, де реагувала поліція на випадок домашнього насильства. І от саме скрипка була предметом вчинення домашнього насильства.
Говорити, а не мовчати – це перший крок до подолання насильства, кажуть правоохоронці. Закликають постраждалих не боятися звертатися до поліції, писати заяви на кривдників, аби ті були покарані. У нас мета зараз правопросвітницька – надати контактні номери осіб, організацій, які можуть допомогти людині, яка страждає від домашнього насильства, або знає осіб, які страждають від домашнього насильства. Також тут є контактні номери гарячих ліній психологічної допомоги. Постраждалим від домашнього насильства слова підтримки залишили на спеціальному банері. Міський голова Кропивницького не залишився осторонь. Дякую, Андрій Павлович. Всі жінки, які постраждали від домашнього насильства в цей день, говорять про це, і ми запросили сьогодні всю громадськість, депутатський корпус і всіх, хто причепний до цієї теми, Кропивницькому створити унікальний маніфест. Ми знаємо, що наше місто є партнером Фонду народного населення ООН. Це трирічне партнерство, яке надасть нам змогу створити шелтер, яке надасть нам змогу тренінгової кампанії. З банерів з написами з усієї країни створять спільний соціальний ролик. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Не залишайтеся осторонь вразливих тем. Можливо, саме ви зможете допомогти близьким людям. Далі про погоду розкаже Марія Тарасенко. Всім бажаю затишного вечора разом з вітром. Трохи потепліше у п'ятницю 26 листопада. Дощу не очікується. Вітер південний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря в день по області плюс 2, плюс 10 градусів. Вночі від плюс 1 до плюс 6 градусів. У Кропивницькому в день 5-7 градусів з позначкою плюс, вночі від 1 до 3 градусів морозу. На вихідних будуть дощі, слідкуйте за прогнозами погоди. До нової зустрічі!